замовила капучино і коронетто, круасан з нутеллою. Дуже смачний, такий пухкий. І капучино – це перший раз, коли я зайшла сюди і змогла його замовити. Біжу я зараз на італійську, тому що в мене сьогодні є заняття, хоча зараз рахується офіційно як канікули, такі великодні канікули, вихідні цей тиждень, тому в основному в мене більше занять немає, але на італійську я хочу. І, чесно кажучи, я так ніколи не виїжджала з Катанії, тому для мене тепер нормально все. Це клас, тому що так, в принципі, є можливість того, що чим швидше, тим заговорю італійською. І мені дуже подобається ця мова, тому я рада. Я і рада її вивчити. Нарешті змонтувала влог, тому що я отримала ноутбук, я його перемонтувала. Влог вийде на цілих 45 хвилин. Точніше, він вже вийшов і він вже є на каналі. Тому переходьте, дивіться. Я зараз планую сісти, повчитися італійською, повчити, а також розібрати певні питання. Та мої носочки сохнуть. Як неестетично. Знову пляжний день. Ми плануємо зробити десь такий естетик пікнік. Не знаю, наскільки він вийде. І насправді дуже жарко, але просто так холодно, так жарко. Ну, весна. Це коли ти не можеш розібратися, що тобі надіти. Незважаючи на те, в якій країні ти знаходишся. Молі естетично виглядає навіть. Я зараз біжу на ярмарок, подивимося, чи я на нього встигну. Якщо не встигну, то просто прогуляюся. Я дуже хочу спробувати аранчині, тому що я голодна. Навіть не спробувати, я його вже пробувала. Хочу з'їсти. Дивіться, яка мене красива деталь на сумці. Я довго шукала маркет і майже попала взагалі не на той. І випадково знайшла той самий, що мені було потрібно. Просто гляньте, як красиво. Вау. Тут роблять з твоєї зіничка, з твого ока, точніше, різні медальйони або фотографії. А це дуже похоже, до речі, на моє. Хоча ні, мабуть, ні. Тобі роблять фотографію твого ока. Потім його друкують, і це коштує десь 10-15 євро, залежно від формату, в якому ти хочеш надрукувати. Або можеш зробити тобі аксесуар. Наприклад, тут вибуде око.
цікаво. Гранчино з прошутто. Виглядає дуже смачно. Вийшла, біжу на ринок сьогодні. Можливо, щось прикуплю. Ось то, ось це все. Це я зробила покупку. Міні. Йду додому і все вам покажу. Сьогодні я прикупила дуже багато всяких різних фруктів. Там в мене сушаться мої речі. Я надіюсь, вони не полетять. Але сьогодні дуже класна погода. Добренько, давайте я вам скажу, що ж я купила. А купила я ось цей американський апельсин. А купила я червоний апельсин, це Рокко називається, тут 1 кілограм. Також купила гранат. Тут ми купляли з Діаною так, що вона купила за 1 євро просто дуже багато ків, це одна частинка, половина. А я купила 2 граната за євро, і ми вирішили просто поділитись, тому що ні я 2 граната не з'їм, ні вона стільки ків не з'їсть, тим паче, що вони вже такі спілі, прям дуже м'ягесенькі. І швидше вони просто зіпсуються. Також за 1,5 євро ось таку цілу сітку авокадо. Вони також дуже спілі, я думаю, мені вистачить на тиждень, а то й більше. І на 1 євро прикупила, що ж це може бути? Ну, звичайно, що полуниця. Сьогодні погано бачите, ось полуничку теж купила. Так що зараз буду об'їдатися просто різними фруктами. Тут в нас багет, авокадо, помідорки. Тут їх не видно. Помідорки, моцарелла і прошутто. І кава. Як вам мій образ? У мене немає дзеркала, тому я деколи дивлюся просто в відображення на балконі. Смішно? Перше вдягаю ці окуляри. Вони такі йдуть більш помаранчеві. Не дуже класно виглядають з такими елементами. І голубеньке все. Також пасую до сережок таких. Сьогодні я вже записала одне відео. Воно, не знаю, дуже відверте, я б сказала. Я там висловлюю свою позицію. І, можливо, дуже багато людей не погодяться, але якщо ви не погоджуєтесь, обов'язково пишіть, я погоджуюсь, пишіть в коментарях, тому що я люблю дискутувати, я люблю аргументувати. І це буде відео на рахунок того, як я ставлюся до росіян, до білорусів, до іранців, до всіх. Тому, можливо, відео вийде дуже цікаве, мені треба сісти його змонтувати, але я не особо люблю монтувати саме такі розмовні відео, тому що в них я багато мушу, я не знаю, я довго задумуюсь над тим, чи це варто вирізати, чи це варто залишити. Тобто це не є як влог цілий. Але подивимось. You give me peace of mind. You take
зараз біжу в поліцію. Я, до речі, так вдягнута. В офіс мігрантів, бо мені потрібно десь зробити з документами. Я тільки що так в душ сходила, що помила всю квартиру і зібрала ще води пів відра. Клас! Просто клас! Вау! Таке вологе прибирання. Я приготувала сніданочок. Саме яєшеньку, стручкова фасоль. Ця комбінація просто супер. Я нею вже користуюся пару років. Моцарелла, трошки обичайно, у мене ще трішки лосося залишилось. Ну і звичайно кава. A heart's beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. It's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. It's like magic. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Life's so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Я тільки що була на двох заняттях по самообороні. Перше це для домачків, а потім мені сказали залишити ще й на пізніше. І залишилося, мені дуже сподобалося. Прям пояснюю цілу техніку робити. Театр. Сьогодні я біжу в театр. Це буде вистава на італійській мові. І я не знаю, що з цього всього я зрозумію. Хоча я вже потрішки починаю розуміти італійську, але гляну. Сьогодні падає дощ, потім вітер, потім сонце, потім знов дощ, потім знов вітер. Просто сьогодні така погода.
справі з самооборони, мені звичайно подобається, сьогодні ми вчилися захищатися. І ми вчилися захищатись, і що саме цікаве, що ми вчили різні позиції. Тобто, якщо людина тебе атакує, ти по одному себе поводиш. Якщо вона не атакує, але ти думаєш, що вона буде атакувати, по-іншому. Якщо вона пасивно атакує, скажімо, не дуже агресивно, по одному поводишся. Тобто, щоб швидше, щоб тікнути. І друге, коли вона прям дуже агресивно поводиться, тоді ти вже б'єшся зовсім іншим шляхом. Мені це дуже подобається. Сьогодні, можливо, в нас вийде естетик пікнік. Можливо. Бо це вже наша четверта спроба, тому краще не буду казати, що вийде.